Радіо Лада. Радіо Лада. Обступили книжники й фарисеї Ісуса у притворі Соломоновому і вповіли йому: «Та це довго думаєш нас держати у незнанні? Аж ти, Христос, скажи нам прямо, говори, повіш». Ісус отвітив їм: «Я вам уже казав, а ви не вірите. Но діла, котрі говорю я вам во ім'я Отця Мого, вони і свідетельствують о мені. Но ви не вірите, бо ви не єсте од овець моїх, як і я вам уже уповів. Овці мої слухаються голоса Мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я даю їм жизнь вічною». Коли Ісус підтвердив, що Він і Отець єдно, напали на нього книжники і фарисеї і вповіли, що Він богохульствує. Ісус отвітив їм так: «Тому, котрого Отець освятив і послав усій світ на місію спасення, ви говорите, богохульствує, бо я уповів вам, що я Син Божий. Так якщо я не творю діл Отця Мого, не вірте мені, но аж творю, то коли ви не вірите мені, вірте ділам моїм, щоб ви узнали, повірували, що Отець у мені і я в ньому». Опять його хотіли вхопити, але ніхто не міг його взяти. Ісус уклонився від них. І нині маємо такий час, що хто слухає голос Сина Божого, знається прислухати до внутрішнього голоса своєї душі, своєї совісті, тот безошибочно найде благодатну Христову церкву. Но от хто неосторожний або лукавий, або збирає релігію, аби прикрити своє безбожіє, ясно, що він буде обходити церкву Христову, а зайде у любу секту, у любу различну конфесію, лиш би формально бути віруючим і продовжати бути безбожником, тайним і злобним. Русини у більшості своєї осталися вірні візантійському православ'ю і дниська. Господь подарував нам можливість сохраняє віру, а з нею і свою русинську національність. Де б ми не жили у различних державах, бо ми все були патріоти своєї держави, но й патріоти свого народу. Сокотити свій язик, культуру, бо так поступаючи і тут на землі, не закоплемо свої таланти, не откажемося від язика своїх матерей і тисячолітньої національності русинської, но сохранивши і віру, і національність, і тут на землі ми діти Божі, діти християни-русини, а в вічності наслідники Царства Божого, Царства вічного. Радіо Лада. Радіо Лада.